Всім привіт! Ви на каналі «Амам домашні смаколики». І сьогодні я вирішила приготувати справжній французький багет. Для приготування нам не знадобляться якісь спеціальні продукти чи обладнання. Перегляньте це відео і ви побачите, що готувати легко. Багет виходить невагомий, хрусткою скоринкою і ніжним м'якошем всередині. Ви тільки послухайте, який звук. Влаштуємо пекарню у себе на кухні. Давайте готувати. Замішуємо тісто. Нам потрібно борошно пшеничне вищого гатунку, дріжджі швидко розчинні, сіль і вода. Вода повинна бути температури десь 27 градусів. Для початку ми з борошном змішуємо дріжджі. Ретельно перемішуємо, щоб дріжджі добре поєдналися з борошном. Додаємо сіль і вливаємо воду. На цьому етапі ми замішуємо дерев'яною ложечкою. Цього тіста мені вистачить на два багети. Так, а тепер буде дуже зручно скористатись шкребком. Необхідно вимісити тісто так, щоб не залишилось сухих складових. Як ми це робимо? Дивіться. Кусочок відрізаємо, кладемо його наверх і притискаємо. Кусочок відрізаємо, кладемо наверх і притискаємо. Тепер збираємо його в кульку. Тісто доволі липке. Поки відкладаємо його, я зараз помию цю тарілочку і сюди його і повернемо. Так, мисочка вже чистенька. Зараз трішечки змастимо олійкою. Можна оливковою олією, можна соняшниковою, яка у вас вдома є. Змащуємо так тоненьким шаром і назад повертаємо наше тісто. Трішки його округлюємо і обов'язково накриваємо харчовою плівкою, щоб тісто не підсохло. І залишаємо в теплому місці хвилин на 40. Так, пройшло 40 хвилин, знімаємо плівочку. Вона нам ще знадобиться. І тепер що ми робимо? Отакими рухами ми витягуємо тісто. Допомагаємо собі шкребком. І отак його наверх накладаємо. Підтягуємо так. І наверх закладаємо. Так повністю треба пройтись по всьому кругу. Тепер перевертаємо наше тісто на іншу сторону. Отак його трішечки підкручуємо. Вкриваємо плівочкою, рушничком і залишаємо в теплому місці ще хвилин на 40. Все, в мене пройшло ще 40 хвилин. Ось так добре в нас піднялося тісто. На стіл трішечки-трішечки борошна. І перекладаємо наше тісто. Намагаємось якомога менше використовувати борошна. І розрізаємо його навпіл. Будемо готувати два багети. Перекладаємо шовчиком донизу. Накриваємо наші багети харчовою плівкою і залишаємо так десь хвилин на 10. Так, пройшов вже час. Трішечки руки борошном змащуємо. Перевертаємо наші багети. І робимо таку форму прямокутну і їх розправляємо. Ще раз повторюсь, намагайтесь багато борошна не використовувати, щоб багети були хрусткі, м'які, ніжні, тільки для змащування рук. А тепер формуємо багет. Отак підкрутили і трішечки придавлюємо, щоб воно, знаєте, як защіплюємо. І підтягли. Так проходимось і защіплюємо. Тобто в нас повинно вийти три складки.
Випікати ми будемо на деко, яке застелене пергаментним папіром, трішечки борошна. І перекладаємо багет останнім защіпом вниз. Формуємо другий багет. І викладаємо прищепом вниз. Підрівнюємо. Так, тепер, щоб багети між собою не злиплись, ми так підтягуємо пергаментний папір і прокладаємо ще полотенечком. Тобто ми робимо таку майбутню форму, щоб він ріс уверх. І так залишаємо ще хвилин на 30-40. Накриваємо тканиною. Так, пройшов вже час. Бачите, як наші багети піднялись. Зараз прибираємо рушнички і розтягуємо його. Тільки обережно, щоб він не осів. Припиляю борошно. Бачите, трішки склеїлись, тому я зараз йому допоможу відділитись. А тепер роблю такі характерні надрізи лезом. Випікаємо наші багети в попередньо розігрітій духовці до 250-300 градусів. Обов'язково на дно ставимо деко з гарячою водою. Нам потрібно утворити атмосферу тропіків для наших багетів, щоб була дуже вологість висока в духовій шафі і була дуже висока температура. Ось таку красу ми маємо. Випікався мій багет при температурі 300 градусів 15 хвилин. Потім я температуру знизила до 200 градусів і ще залишила на 20 хвилин. Так цікаво, кожен раз готую цей багет і кожен раз я в захваті. Чесне слово, ви дивіться, який він. Послухайте. Мінімум продуктів, мінімум часу на приготування і Франція у вас на кухні. Я вам вдячна, що ви були зі мною. Якщо вам подобаються мої рецепти, мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам! До нових зустрічей!